У листопаді 1917 року в Києві була проголошена Українська Народна Республіка. Держава, яка охоплювала території Центральної, Східної та Південної України. У російських більшовиків з перших днів склалися напружені стосунки з новопроголошеною українською державою. Чого домагалася більшовицька Росія від демократичної України? Яким вона уявляла майбутнє України? Як більшовикам, не маючи соціальної підтримки, вдалося захопити владу в Україні? Своїм третім універсалом у листопаді 1917 року УНР проголосила курс на збереження єдності з більшовицькою Росією з вірою в те, щоб уся Російська Республіка стала федерацією рівних і вільних народів. Були ілюзії, що можна домовитися, що ми збудуємо майбутню демократичну Росію на зразок от Сполучених Штатів Америки, да, де кожен штат мав окрему владу, окремі там законодавчі засади, але спілка цих Сполучених Штатів Америки дала потім велику державу. У них були плани, які, значить, діяти абсолютно крок за кроком легітимно, щоб не дати право застосувати силу проти себе. Не лозунг незалежної держави, а спільний фронт з російською демократією. До чого це призвело? Ну, нема потреби тут довго висловлюватися з цього приводу. Скажемо так, що там, де починається українська незалежність, там закінчується російська демократія, так сказати. Бо всі політичні течії російські, від монархічних, крайніх правих, до ліворадикальних, більшовицьких, так би мовити, політиків, значить, всі вони є прихильниками унітарної, фактично деспотичної держави, де немає місця вільнолюбивим прагненням народів Росії. Невдовзі лідери УНР змогли переконатися, що більшовики мали свої уявлення щодо України. Вони її розглядали насамперед як житницю і сировинний придаток для радянської Росії. Дійсно, від українського хліба залежала доля голодної пролетарської Росії. Як зазначалося на засіданнях Всеросійського з'їзду Раднаргоспів у травні-червні 1918 року, Україна є тим резервуаром, з якого Великоросія завжди черпала свої хлібні запаси. Саме тут накопичувалася найголовніша частина залишків. Ленін вимагав вживати найбільш енергійні революційні заходи для пересилання хліба, хліба і хліба. Йому підспівував один з вождів Червоної армії Лев Троцький. Україна є для Росії постачальником зерна, вугілля, зброї. Треба забирати все це нещадно. Тому більшовики бачили в УНР одну з реальних суперниць у боротьбі за владу в Україні. Ленін і Троцький почали готувати проти неї повстання з метою повалення. Але їхня спроба провалилася. Українізовані війська колишньої царської армії у листопаді 1917 року оточили змовників, роззброїли і вислали їх до Росії. Другий наступ більшовиків відбувся у січні 1918 року, коли війська під командуванням колишнього царського полковника Муравйова зайняли все лівобережжя. Але німецькі частини після підписаного Україною Брестського миру у березні 1918 року очистили від більшовиків всю територію України. Наступний похід проти України більшовики організували на початку 1919 року. Більшовицька влада впродовж 17-20-х років заходила в Україну кілька разів. І всі ці рази вона заходила з військовою потугою і з великими каральними експедиціями. На думку українського історика Геннадія Єфименка, на користь більшовикам зіграв командувач російської добровольчої армії Антон Денікін. Влітку 1919 року його війська захопили значну територію України і встановили там військову диктатуру.
Антон Денікін не приховував негативного ставлення ані до ідей української державності, ані до розподілу землі. Після його короткого нашестя українці зрозуміли, що може бути гірше, і зробили висновок, що єдиним способом виживання української державності є пошуки компромісу з більшовиками. А коли восени 1919 року добровольча армія рушила на Москву, в середовищі українських інтелектуалів виникли певні коливання. Тоді видатний український громадський діяч Євген Чекаленко записав у своєму щоденнику. Завдяки більшовицькому перевороту повстала самостійна Україна. Можливо, зі смертю в Московщині совітського уряду загине й українська держава. Восени 1920 року більшовики фактично захопили всю Україну. Прийшли вони сюди із незалежницькою риторикою і популярними в народних низах гаслами. Прийшовши з гаслами «Вся влада радам», «Земля селянам», «Заводи робітникам», «Мир», «Закінчення війни», все ж таки інструментарій основний забезпечення цих загасел полягав в терорі. Терорі відповідно до тих верст населення, які розглядалися як перепона побудови більшовицького комуністичного режиму. Це були перевірки і арешти представників буржуазії місцевої, банківських службовців, власників промислових підприємств, представників ліберальних, демократичних, конституційно-монархічних партій, представників інтелігенції. Це була свого роду соціальна селекція на класову відповідність і за походженням і місцем роботи і приналежності до соціальної верстви. Таким чином виявляли ці елементи, які, можливо, проявляли ворожість до радянської влади, або здійснювали превентивні арешти з метою їх залякати, знищити морально, або просто це було вбивство. Зазвичай практикувалися показові вбивства з метою залякування населення, аби не було виступів проти влади правлячої партії. Такі демонстративні вбивства відбувалися у Харкові, Одесі, Вінниці, Житомирі та інших містах України. З приходом в Україну більшовики ввели жорстку економічну політику, яка стала відомою під назвою воєнного комунізму. Вона передбачала націоналізацію землі і промислових підприємств, примусову трудову мобілізацію і експропріацію зерна у селян. Катастрофічне становище в економіці призвело до різкого зростання невдоволення більшовиками, що вилилося у великі робітничі страйки і селянські повстання, які охопили всю Україну під гаслами «Геть комуну» за радянську владу без комуністів. Але більшовики знали, як заспокоїти народ – масовим голодом. Це стратегія політики тогочасного керівництва. І це все не почалося з Сталіна, це все ж почалося з Леніна. Ленін, він неодноразово, будемо казати, у своїх творах, він говорив, що голод – це сильна зброя. І фактично для усмирення народу, будемо казати, його дуже часто запроваджували. Щоб народ, оцей колгоспний, так, будемо казати, народ, він не повставав, щоб народ був усмирений. От коли ви голодні, ви ж не будете думати про повстання. Коли ви будете помирати від голоду, у вас не буде думки про те, от мені треба боротися. Фактично, найбільш проявлено це було в 32-33, коли люди не хотіли бути в цій системі, і проти них ця масова зброя, причому швидкого знищення, була застосована ефективно. 32-33 голод – це терор і прояви терору, які забрали 8 мільйонів. Але це стосується тільки України. Заради хліба і харчів для голодної Росії в Україну прямували сформовані в Москві і Петрограді робочі продовольчі загони. Багато таких воєнізованих загонів з партійних, комсомольських, державних працівників було створено і місцевими радянськими органами в Україні. Більшовики були впевнені, що в республіці є величезні залишки хліба і треба його